130 спортсменів віком від 9 до 17 років змагаються на всеукраїнському турнірі з вільної боротьби пам'яті тренера Богдана Сцібайла. Зараз на Килимі відбувається фінальний поєдинок у ваговій категорії 47 кілограмів. За перше місце борються Іван Завадський із Запоріжжя, він у червоному трико, і Вадим Булаєвич з Теребовлі. Іван у цьому поєдинку програв. Я тримався до останнього, поклав сам себе на туше, тому що зробив неправильно прийом, він мене поклав, і я програв. Вадим Булаєвич переміг у фінальному поєдинку, поклавши суперника на лопатки. Хотів зробити перший бублік, потім не вийшло. Другий раз просто зайшли в голову. Він хотів зайти за спину, я його забдрив і положив на лопатки. Мені трошки було важко, але я постарався виграти. А це поєдинок у ваговій категорії до 60 кілограмів. Борються тернополянин Назар Станіславський у помаранчевому трико і Андрій Маринюк з Борщева. Андрій переміг у цьому поєдинку достроково, у другому раунді. Поєдинок був не дуже такий складний, виграв завдяки техніці. Старався брати його швидкістю і технікою через його недоліки в цьому. Назар Станіславський поєдинок коментує так. Суперник був непростий, трохи такий технічніший, ніж мене, за мене, але я боровся до останнього, зробив все, що зміг. Ну, не сьогодні, але наступний раз буде ліпше. Співорганізатор турніру – син Богдана Сцібайла Ігор. Розповідає, спортсмени змагаються у 18 вагових категоріях. Найдальша команда, яка нас приїхала з Запоріжжя, ну і вся Західна Україна тут присутня. Турнір розпочався, проведення його в 92-му році після трагічної загибелі тата. З того часу практично кожен рік проводився, тільки з пандемії COVID-19 були заборонені проведення турнірів, пізніше почалась війна і таким чином 5 років турнір не проводився. Дай Бог, щоб війна закінчилася якнайскоріше, але все-таки діти ржавіють, діти не можуть стояти на місці і нам потрібне здоров'я нації. Богдан Сцібайло був одним із засновників шкіл вільної боротьби на Тернопільщині. Загинув у 1991 році в автомобільній аварії в Польщі. Йому було 49 років, розповів Ігор Сцібайло. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.